Я почну, напевно, розкажу взагалі, як ми до цієї теми прийшли. Є такий міжнародний європейський документ «Декада ромського залучення 2005-2015». Це міжнародний документ, до якого приєдналися більшість європейських країн, у яких проживає велика частка ромського населення, і завдяки якому вони покращують умови життя ромів в тих країнах і в тому числі інтегрують ромів у суспільство. І чотири основні пріоритети цієї декади ромського залучення – це покращення здоров'я ромів, освіти, працевлаштування і житла, житлових умов. І ці чотири основні пріоритети, в принципі, всі країни, які приєдналися до декади, вони стараються по них працювати і в цих чотирьох напрямках покращувати життя ромського населення. Якщо говорити про Міжнародний фонд відродження, в нас є окрема програма, яка займається власне ромським населенням, програма «Рома України». І в цій програмі в основному довший час ми працювали в трьох основних напрямках. Це освіта, здоров'я і працевлаштування, надаючи гранти в основному ромським організаціям, надаючи стипендії студентам на навчання. І нас весь час цікавило питання житла. Чи можливо взагалі якось це питання вирішувати? Чи погані умови, особливо бідніших верств населення, можна якось покращити? І, шукаючи досвід, ми знайшли дуже цікаву організацію, яка називається Habitat for Humanity, як можна перекласти «Житло для людей». Організація, яка почала працювати всередині 80-х років в Сполучених Штатах, вони теж будували житло для бідніших людей в Сполучених Штатах, і буквально через кілька років вони активно почали працювати у Європі. І в тому числі зараз вже в деяких країнах 5, деяких більше років, вони працюють саме на покращення житлових умов у європейських країнах. В першу чергу мова йде про тих, які вже є членами Європейського Союзу, Словаччина, Угорщина, Румунія, Болгарія. В цих країнах програми дуже активно працюють. І от зараз, якраз в даний момент, вони пробують виходити на Україну і допомагати українцям. Ми вирішили з ромськими організаціями, за ініціативи, в тому числі моїх колег, розпочати такий проект і найперше дізнатися про їхній досвід. Як же це відбувається? Доброго дня всім. Мене зовут Елеонора Кучер. Я керівник благодійного фонду «Благо». Розрішите на русском. Ми бачимо цей проект реальним і полезним для вообще всего ромского населения по всей Украине. Но в частности мы хотим начать это в Украине и именно в Закарпатье, потому что третья часть ромов проживает именно в Закарпатье. Поэтому мы бы желали бы начать этот проект именно с Закарпатья. И этот проект в действительности решил бы многие проблемы в ромских семьях и многие вопросы, которые на сегодняшний день встают в ромском населении. Это гигиена и так далее, и так далее. Очень много вы знаете эти вопросы. Но как в строительстве мы не можем взять в полном начале на данный момент участие. То есть мы желаем взять в реконструкции участие, потому что, чтобы начать строить, нам необходимо решить проблемы с землей. И этот этап, который мы хотим оставить на второй в дальнейшем. На данный момент мы желаем просто реконструировать некоторые дома, делать просто достройки или просто там какую-то часть реконструкции этих домов. Добрый день, меня зовут Максим Джум, я с Одессы, с благотворительного фонда «Планета добрых людей». Мы много лет уже работаем с ромами, и нам очень нравится проект «Хабитата», потому что он может решить очень много проблем. У нас действительно другая ситуация, у нас многие рома работают, имеют достаток, многие молодые семьи даже арендуют квартиры, платят за аренду по 1,5-2 тысячи гривен, и у нас будет другая концепция сотрудничество с этой организацией. Мы разработали такой план на 3 года, чтобы завоевать доверие и у ромов, и у Хабитата. Он начинается с того, что мы будем давать маленькие кредиты семьям, которые ожидают ребенка. Вы в курсе, вот особенно молодые люди, что перед тем, как рождается ребенок, обычно делают ремонт в комнате, клеят новые обои, покупают мебель, кроватки. Мы будем давать такие кредиты на мелкий ремонт. Потом, в связи с выплатами по ребенку, с государственной поддержкой, семьи рассчитываются и возникает доверие между ромскими семьями и организацией «Хабитат». Вторая ступень, то есть второй год
нашей работы, это когда выдаются кредиты уже по 3-4 тысячи гривен, вернее долларов, на достройку этажей, достройку мансард, ремонт крыш, постройку гаражей и так далее. Когда семья рассчитывается, мы можем переходить к следующему этапу. Вы знаете, что каждый гражданин Украины имеет право получить от государства земельный участок. В городе 6 соток, в сельской местности до 10 соток. У нас некоторые ромы получили такие участки, то есть у них есть право властности на эти участки, то есть документы, и они готовы участвовать в проекте по строительству индивидуального жилья при финансировании этой международной организации «Хабитат».